питання, які стосуються наступних виборів, моя думка є достатньо проста. Якщо не буде змінено виборче законодавство, це буде банальне голосування для випускання пару, яке не дасть можливості виконати настанови Майдану, тому що олігархи знову порозкупляють округи, партії попродають місця в списках, взявши там на першу-другу позицію якихось там, знаєте, відомих зірок. І нас може чекати дуже велика біда. Рівень корупції критичний, на превеликий жаль, багато було розмов про децентралізацію, про підтримку місцевого самоврядування, але жоден законопроект станом на сьогодні не прийнятий. То, що вибори треба проводити негайно, це аксіома, яка не підлягає дискусіям, але вибори мають бути по законодавству, яке уможливить прямі відкриті списки, щоб люди знали, кого вони обирають. В Біблії не записано, що Україна має бути незалежною державою. За незалежність треба боротися кожного дня. І ця боротьба триває. А зараз ми в дуже, дуже активній фазі, тому що маємо війну, маємо зовнішню агресію. Реформи треба не просто проводити, а робити це надзвичайно швидко. Будь-яке зволікання в проведенні реформ – це є робота в користь агресора. Парламент є залежний від олігархів. А цей парламент сформував уряд. Тому будь-які реформи, вони зменшують прибуток того чи іншого олігарха. Всі ці політики, які сьогодні є, вони далі хочуть бути в парламенті. І вони будуть заходити через ті чи інші політичні проекти, якісь нові назви і так далі. І це є сумно, тому що ці люди себе дискредитували. Насправді ми бачимо сьогодні імітацію змін до законодавства. Ми бачимо шоу. І в цьому шоу беруть участь ті чи інші. Я за те, щоб медіа були вільними і незалежними. Як громадський проект, правильно? Тобто, який фінансується не державою, а фінансується людьми. Міста сьогодні працюють в екстремальних умовах. 5% часу ти тратиш на роботу, а 95% для того, щоб поборювати штучні бар'єри, які створює держава. Дозвіл на будівництво чи прям експлуатацію. Функція, яка завжди була в місті, її держава забрала, вибудувала корупційні ліфти. Ми не маємо в наших містах муніципальної міліції. Ми пережили у Львові ніч гніву, це в лютому місяці, коли декілька тисяч львів'ян прийшли ходою по відділах міліції через прокуратуру, СБУ. Всі працівники міліції, СБУ, прокуратури повтікали. І на ранок я отримав місто, яке не було захищене. І ми моментально підсилили нашу муніципальну дружину спільно з громадськістю, керівниками підприємств, вивели людей на патрулювання. І 2 тижні місто займалося безпекою. В тому числі приймали звернення на телефон 102. Так от статистика, що рівень злочинності за цей час впав 2 рази. Тому якщо ми хочемо бути успішною країною, ми повинні робити ставку на місцеве самоврядування. В Україні є 500 міст. Це є 500 турбореактивних двигунів, які сьогодні працюють на холостому ходу. Якщо дати їм можливість нормально працювати, то вони виведуть Україну на іншу орбіту розвитку. Але є ще одна корупційна дія, яка вчинена українською державою, коли право давати дозволи на реконструкцію пам'яток архітектури в міста забрали і передали це відповідним підрозділам держави, Міністерству культури. А для цього урядника, для нього, що Львів, що там якась там, не знаю, якесь там, що містечко, знаєте, невідомо де, для нього не грає ролі, є гроші, дає любий дозвіл. Це є сумно. Дуже важливо, щоб стратегія писалася також тими працівниками міста, які будуть цю стратегію реалізовувати. Якщо ця синергія буде, стратегія буде успішною. Якщо ж група фахівців напише стратегію і передасть працівникам міської ради для виконання, будьте свідомі, що цей документ ляже на поличку десь в управлінні економіки і про нього згадають невідомо через скільки років. Можливо залучати хороших експертів, які мають досвід подібних стратегій в світі і які мають успішні практики. Тому треба вашому місту також визначити, от що є таке саме важливе, де прикладаючи більше зусиль, ви будете мати прорив. Що треба бути лідером в одному напрямку, а потім всі інші само собою будуть підтягуватися.